Вертикал з суцільним швом, рутиловим електродом. В чому тут підступ? Я вам сьогодні поясню і зварю все ж таки суцільним швом, без відриву, і розставимо всі крапки над «і», як кажуть. Рутилові електроди – це електроди, все ж таки, які добре запалюються повторно, на відміну від іонів. Але шлак тече і не втримує рідкий метал на вертикальній площині. Тому ми і зварюємо ними з відривом або з інтервалом, щоб дати шлаку трохи охолонути. Виходячи з цього, щоб зварити оці дві пластинки товщиною 4 мм без відриву, нам потрібно знизити струм до мінімально можливого, враховуючи те, що починаючи десь із середини пластин, у нас пластини настільки розігріються, що це призведе до неконтрольованого процесу. Окрім цього, просто вести електрод без коливальних рухів у нас не вийде. Тому що, знову ж таки, шлак не буде застигати і тримати зварну ванну. Нам потрібно здійснювати коливальні рухи з однієї кромки на іншу, щоб попередній дати охолонути. Зварювати буду монолітом. Одразу скажу, це не панацея, можна і іншими, в нас їх просто багато. І, до речі, в пачках картонних, у плівці вакуумні, мені здається, краще були, чим це в тубусах. Чи вони вологу в тубусах натягують, чи що, але без прожарення зварюють так собі. Бувають, тухнуть посеред шва, а частіше кінець електроду ізолюється таким блискучим покриттям, що стукати треба, щоб відбити, поки очі не повилазять. Буває і після пічки не допомагає. Хто знає, відпишіть, чому так і що це таке. Ну що ж, прихватив я не по технології, бо пройти нам прихватку на низькому струмі буде тяжко, але ж нам сам процес цікавий. Динаміку залишимо, мабуть, 20-ку, струм зменшимо десь 60, 55 навіть. І щоб при такому низькому струмі знизу запалити на холодній пластині, нам потрібен буде hot start. 140 стоїть, 55, 130 буде достатньо. І 2 секунди максимум. 2 секунди нам буде достатньо, щоб сформувати зварювальну ванну. Я прихватив пластину, не заставив туди, тому що мені так незручно буде знімати. І так камеру потрібно дуже близько. Ну що, поїхали, поки за нами не приїхали. От такий у нас шоу получився. Не знаю, може комусь подобається рутилом іздіватися. Але я більш схильний до іонів на рахунок вертикалу без відриву. Хочу ще відповісти деяким глядачам, що кажуть, профтехосвіта – це для бумажки. І що студенти після училища, коледжу приходять на виробництво і їх перевчають. То скажіть, чому ви там їх перевчаєте? Зварювальному русифікованому жаргону?
постоянка, перемінка, ручник, ведешка. Те, що ви мені в коментарях пишете. Я топлю за профтехосвіту і скажу, що з кожним днем, незважаючи на війну в Україні, ми стаємо краще. Це наш обов'язок. Ми даємо базові знання і вміння на сучасному обладнанні. А обов'язок підприємств в сьогоднішній час – брати на виробничу практику молодих спеціалістів і навчати працювати відповідно свого профілю, на своєму обладнанні. І виробнича практика – це є також навчання. Але ж інше діло, якщо там є кому вчити і якщо немає. Тому, якщо ви живете із стереотипом, що українська профтехосвіта – це бурса, общага і бумажка, то нам не по дорозі. Виходьте з цього потягу і не каламутьте воду. А всім іншим – дякую. Не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити слідуючий урок.